В Україні дозволять робити щеплення додатковою дозою вакцини проти ковід 19 поки лише людям. З ослабленим імунітетом це, зокрема, віл-позитивні хворі на рак пацієнти з трансплантованими органами, ті, хто приймає певні імуносупресивні препарати, або в кого є спадкові захворювання, які впливають на імунну систему. Наприклад, вроджена недостатність імуноглобуліну А та багато інших. 40% дорослих українців, а це майже 12,5 мільйона, вже отримали повний курс вакцинації. Додав урядовець. Таким чином Україна виконала цільовий орієнтир, встановлений Всесвітньою організацією охорони здоров'я, зазначу саме ВООЗ рекомендувала людям з імунодефіцитом отримати третю дозу вакцини проти COVID-19. мова йде саме про додаткову дозу, а не бустерну. Додаткова доза це доза, яка вводиться з метою досягнення кращого захисту в осіб, які за станом свого здоров'я. Наприклад, імуноскомпроментовані особи мають нижчу ефективність вакцин у порівнянні з ефективністю вакцин в загальній популяції.